подякувати та віддати шану добрим справам благодійників краю, особливо у важкі часи для України. Нова традиція з'явилася на Срібній землі. У рамках національного конкурсу «Благодійна Україна» вперше відбувся регіональний конкурс «Благодійне Закарпаття 2023». Переможців та номінантів вітали урочисто. Церемонію організували в Ужгородському скансені. На національному конкурсі було представлено 27 номінацій і брало участь більше 1500 було заподано заявок. І в кожній номінації були представлені, тобто нагороджені три місця, перше, друге, третє, відповідно, були переможці. Інші номінації є в різних галузях, в різних напрямках. Ось в Закарпатті подавали заявки 27 організацій, 27 заявок було. Перевіряються заявки, так як проводиться благодійна діяльність впродовж року до 2023-го. І на основі цього вони відібрали лише дві номінації. Це є регіональна доброчинність і місцева доброчинність. У обох номінаціях відзначили переможців регіонального конкурсу «Ангелами добра» та дипломами лауреатів. Серед них і благодійний фонд «Дерево мого життя». Його заснували як відповідь на повномасштабне вторгнення. Третій рік поспіль команда з понад двох десятків фахівців працює у закарпатських містах Ужгород, Мукачево і Свалява у трьох напрямках. Найголовніше – це праця з військовими і їх родини. Це люди похилого віку, це теж така досить вразлива частина нашого суспільства. І культурно-освітній напрямок – це є така місія цього напрямку, це розвиток критичного мислення і взагалі якось таке відновлення інтелектуального суспільства. Так? Якось так. Це заснування було як відповідь на повномасштабне вторгнення, тобто третій рік ми як працюємо, так? І намагаємося відчувати потреби часу, і тому я думаю, що це є така наша сильна десь сторона. А це Ганна Романенко з міста Хуст, переселенка Запоріжжя, дружина захисника і очільниця благодійного фонду «Місія здоров'я», що здобув перемогу в номінації «Регіональна доброчинність». Благодійної діяльності ми дуже давно, в основному наш фонд, він працює і допомагає діткам. Ми розвиваємо, надаємо освіту, допомагаємо гуманітарно. Тобто у нас основна частина – це ми працюємо з дітьми, працюємо для жінок, ну і, звісно ж, і Збройні Сили України. У нас є і виробництво по Україні, яке у нас виробляє і буржуйки, і аптечки. Тобто у нас, в принципі, фонд, ми колаборуємося з фондами для того, щоб зробити більше і зробити ефективніше. Майже 200 волонтерів у різних куточках України у команді благодійного фонду. На позиціях лідерів ще з десяток. Викликів чимало, проте немає нічого неможливого, переконана Ганна Романенко. Жінка-підприємець, я скажу, нічого не важко. Важко жити в країні, в якої йде війна. Зі всіма іншими проблемами ми можемо впоратися, вийти з будь-якої ситуації. Тобто все гарно, все добре. Жінки зараз з дітьми, ми в основному це займаємося зараз внутрішньо переміщеними особами, надаємо максимально обширну любу програму. У нас є проєкт «Діти України», тобто це діти всі, і з-за цього нема складності. Саме головне – перемога, саме головне, щоб у нас був мир і щоб наші діти бачили яскраве сонечко і гарне небо. Друге місце в номінації «Регіональна доброчинність» отримала громадська організація «Волелюбні», а в номінації «Місцева доброчинність» – Палац культури та мистецтв Мукачівської міської ради. Диплом за достойне представлення та промоцію благодійності Закарпаття на національному рівні отримав Міжнародний благодійний фонд «Доркас Україна». Надаємо допомогу грошову, також гуманітарну для вразливих категорій населення, психологічна допомога. Також є проекти, направлені з дітками, працюємо. Також з бабусями є проекти.
На Закарпатті у нас зараз іде дуже великий такий потужний проєкт, де ми надаємо можливість людям, переселенцям отримати і набути нові навички, нову роботу. Ми оплачуємо і надаємо можливість їм навчатися. В кінці людина отримує сертифікат, вона може влаштуватися на роботу, змінити взагалі напрямок своєї діяльності, стати на ноги, тому що через воєнні дії дуже багато людей в нас лишилися на Закарпатті, переміщені з різних регіонів, куточків нашої країни. Працюю з напрямку з Запоріжжя, ми даємо грошову допомогу, так само будемо надавати ще і непродовольчі гуманітарні набори. До цього ми робили, був у нас проєкт з допомоги відновлення частково, тобто там вікна, покрівля і так далі, все по Запорізькому району, такі територіальні громади, які знаходяться вже на межі розмежування. Організація нідерландська, представлена в 14 країнах світу. В Україні працює понад 20 років, офіси є в Запоріжжі та Ужгороді. Я переїхала в Закарпаття 2 роки назад, я сама переселенка, я так само внутрішньо переміщена особа. Я з міста Краматорськ, до 2014 року з міста Донецьк, я вже двічі переселенка. І цей шлях я пройшла вже тоді, в 14-му році, і в 22-му, швидко зорієнтувавшись, що треба робити, що не треба очікувати, треба жити це життя і намагатися допомагати людям, тому що вже знаю, що це, як це, і взагалі змінила напрямок своєї роботи. Працювала до 14-го року в рекламному бізнесі в Донецьку. Насамперед, допомога іншим людям – це… Ти хочеш їм показати Божу любов до них, ти хочеш проявити до них співчуття та милосердя, так? І це великий стимул для того, щоб допомагати іншим, бо наша організація, вона є християнською організацією і з любов'ю до людей стараємося надавати їм допомогу і підтримувати. Почесні нагороди вручили очільник ветеранського простору, захисник зі стажем, ветеран Руслан Пишка та представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини на Закарпатті Андрій Крючков. Це дуже гарна ініціатива і саме особливо, що такий конкурс в Закарпатті проводиться у нас вперше, бо раніше він існував тільки на національному рівні. І саме такі заходи дають можливість привернути увагу нашого суспільства до тих категорії проактивних людей, які взяли на себе такий обов'язок в скрутні часи, коли ми стикнулися з новими викликами, пов'язаними з збройною агресією Російської Федерації, саме їх подолати за рахунок наших волонтерів, наших благодійних організацій, благодійних фондів. І саме це привернення уваги дасть більший розвиток, бо, на жаль, ми продовжуємо боротися з нашим ворогом, і саме ця підтримка дасть можливість нам перемогти. У національному конкурсі за 2023 рік представлена рекордна за 17 років існування заходу кількість учасників – закарпатців 27, четверо з яких відзначили нагородами. Варто сподіватися, за 2024 рік ще більше благодійних організацій краю подадуть заявки, адже гідних чимало.